Вже втретє під стіни Одеської мерії виходять мешканці Молдаванки. Люди вимагають зберегти автостоянку, яка у їхньому районі функціонує з 1984 року. Ще влітку за клопотанням прокуратури суд постановив її ліквідувати. Аби подати апеляційну скаргу, жителі сплатили майже 80 тисяч гривень мита. Кажуть, нині все впирається у затвердження нової схеми паркомісць. Эта стоянка – это единственная в нашем микрорайоне, где можно безопасно оставить свою машину. И я не понимаю, почему мэрия тянет, и все в ее власти. Все предприятия, которые утверждают эту схему, чтобы ее подписал парксервис с нами, договор, являются коммунальными предприятиями. Автостоянкою на виїзній 2 користуються приблизно 80 людей. Кажуть, протягом усього часу існування парковки справно сплачували земельний податок. До того ж, обладнали її власним коштом. Понимаете, складається таке впечатлення, що нас спеціально мотають по цим кругам. Для того, щоб ми не успіли, для того, щоб суд не став на нашу сторону, понимаете? То есть я вообще не вижу, чтобы мэрия, которая должна, по идее, защищать интересы нашего населения, да, наших одесситов, нашего города, делает все, чтобы наши интересы были ущемлены. Люди вже подали заяву для проведення ще однієї акції протесту під стінами мерії.